жінку між 7-м та 8-м поверхами столичної багатоповерхівки на вулиці Лятошинського знайшли сусіди. Сподіваючись, що останню ще можна врятувати, жителі будинку негайно викликали швидку. Але медики лише констатували смерть. На місце виїхала слідчо-оперативна група, залучені були патрульні наряди, а також кінологи зі службовим собакою. Тіло оголеної жінки зі слідами удушення виявили в під'їзді. Поруч були її речі, і правоохоронці відразу почали відпрацьовувати інформацію. Підозра впала на знайомого загиблої. Протягом години їм вдалося затримати чоловіка, якого обґрунтовано підозрюють у вбивстві жінки. Це місцевий мешканець, він 1974 року народження. Чоловіка затримали п'яним. Нині він перебуває під вартою. Про причину свого вчинку підозрюваний досі не говорить. Співпрацювати з поліцією категорично відмовляється. Наразі його звинувачують у вчиненні вбивства. За скоєне чоловікові загрожує покарання у вигляді позбавлення волі до 15 років. Анастасія Новмирич, Тетяна Ткач, Вісті.